Минулого тижня на цьому дитячому майданчику, що на вулиці Височана, 18, травмувалася дитина. Її мати Надія Піщак написала про даний випадок у соціальній мережі та звернулася до франківців, щоб ті надалі були обережними. Така гойдалка-пружинка. Вона туди залізла, начебто ззовні все було справне. Вона туди вилізла, два рази катнулася, причому перед тим каталися діти. І впала на спинку, на голову, травмувалась, дуже сильно настрашилась. На наступний день на ніжці була гематома. Я сама лікар, в травмпункт не їздили, надали дому допомогу, заспокоїли. Такий випадок в місті трапляється не вперше, розповідає голова громадської організації «Мами Прикарпаття» Мар'яна Вершиніна. Тому мета зустрічі – розробити алгоритм дій для батьків при травматизмі та звернути увагу влади на небезпечні майданчики. Коли ми вже обстежили дитинку, надали їй першу допомогу, друге – це ми звертаємось до балансоутримувача або до Держпродспоживслужбу. Для того, щоб зрозуміти, чи це ігрове обладнання десь зроблено на коліні в якомусь гаражі, чи воно є, має відповідні сертифікати якості і зроблені підприємством, яке має на це відповідні ліцензії, дозвола. За словами Надії Піщак, після травми, яку отримала донька, вона не зверталася до забудовника чи балансоутримувача. Проте нам вдалося отримати роз'яснення від юриста будівельної компанії Олега Люкляна, на території якого трапилася дана ситуація. Порушення було таким чином, як мені вже повідомили, що просто вирвано саму пластину знизу, тобто це було умисно зроблено. Ясна річ, маленька дитина не могла цього вирвати. Це було, напевно, кимось зроблено до того. Сама подія, я так розумію, відбулася в неділю, коли ніякого працівника, це вихідний день. А так кожен день ми перевіряємо, що, як відбувається на нашому ігровому майданчику. Свідком травмування дитини на майданчику була мешканка будинку на вулиці Височана, 18, Оксана. Проте жінка запевняє, що винним у цьому випадку є батько дитини. Дитина не травмувалася, дитина налякалася і вже через годину дитина гралася на тому ж таки ігровому майданчику. Гойдалка, балансир, метелик була вже пошкоджена. І дитина, в принципі, сідала на цю гойдалку вже в аварійному стані. Тому, я думаю, батько мав би замітити, він був похилений, він був майже при землі. Як розповіла під час прес-конференції Мар'яна Вершиніна, при травмуванні дитини необхідно обов'язково звертатися до медиків, щоб надалі таку ситуацію зафіксували і розслідували правоохоронці. Олександра Барчак, Олег Головашкін, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.